45 знову появився цей БТР. Знову він там почав ширять, я його побачив, він почав проскакувати між посадками. Ну так вийшло, я його попав в сраку, якраз так зарядив. Хлопці казали, бачили, як розліталася ці піхота з БТР, як вещі, як штани хтось розкидував, так із посадки, з кущів вилітали в різні сторони. До 2 годин взагалі така тишина була, будто вони виздихали там. Взагалі було затишне. Наблюдали ми в бінуклі, дивилися на це все, блядь. А потім я побачив дим у посадці. Тобто завівся танк і він почав прогазовувати. Почав прогазовувати, щось в них почався движення. Ну я навів якраз на цей стовп диму і всмалив ту посадку. Відбувся взрив, дим, курява, ракета попала в ціль. Метрів у 70 справа виткнувся ще один танк. Тобто цього я вдарив, виходить, взад. Виїхав танк і почав стріляти по нашій позиції. Я перезарядив ракету, опять кидаю на плече. І б'ю цього другого якраз прямо в його хобот. Тобто під башню попадаю, видно, башню зриваю, от іде назад. Зривається БК. І там десь у там кущах з'являється третій танк. Тобто воно там все в кучі було. Він виїжджав вліво, так приймає і цепляє якусь деревинку. Тобто падає маскировка і з'являється кабіна КамАЗа. І я б'ю цю кабіну КамАЗа. Починає зриватися БК. Перезаряджаюся. Цей танк, що там був, він вискакує в другу посадку. Я його засікаю, що він по посадці їде, хвилі йде. І якраз там розрив десь метрів 100. Він починає проскакувати з посадки в посадку, я цього теж доганяю прямо взад. Взад зривається, загоряється бак його, і він по посадці летить уже з горячим баком. Вискакує за посадку, проскакує ще 80 метрів, просходив взрив і відбивав в нього башню, відпадав башня. І зразу таке затіще десь хвилин на 30, на 40. Тишина, взрив, це все горить, хлопці кричать там на тому на кургані. Ура! Оце там горить, пилає, димить. Зривається БК, оце там ці катапи бігають по посадці, там пищать щось там, блядь. І буквально це на півтори години воно затихало. Затихало, ми там повсідалися, ноги попростягали, я пишу Анатолію Анатолійовичу, бій закінчився, все, вроді би,